на перегонках, то... Не їдь назад, бо він заглох. Це підбирає. З'їжджай назад, бо він не може виїхати. Щось. Всі буксують. Діма, давай, давай! Бля, глина, глина. Лучше назад потихоньку. О, все. Бомба. Назад? Ну поїдеш в іншу путь. Там нализав просто вже. Там зализано вже.
тут сніг ще скользко, а там... Тут треба було вище, ну бачиш, вже вкатали тут, його. Тут, так, тут слизько, а там шершаво. З номерами, бач, повезло, блін. Петро? Що ви на перегонки, хто донизу швидше? Кажу, на перегонки, хто донизу швидше. Що, куди ще? Щось треба ще нове. Щось треба ще нове. Оп, форт пиздуй. Хуяр, блін. Давай, блин. Форти газує по прямій, блин. Оа. Что-то дыму больше, конечно, но... Идет, нормально. Хорошо. Не бачив, а ні? Я не бачу. Я їм махнув, блядь. Це від кислороду навчився, блядь. Анатолійча показує. Анатолійча школа, да, блядь? Хай їде свій хоп по прямі і все. Что-то.
хорошо. Хорошо идет. Резина. А, тут еще резина не дуже. Трошки не видно. Ничего, так тут. Алька. Алька. Спорт. Нормально.